Ви скажіть, будь ласка, якщо я даю пропозиції якісь, да, до законів про антикорупційні, а пропозиції мої не приймаються, я хочу ходити на цей комітет? Я 30 років пропрацював в системі. Я знаю, що потрібно робити для того, щоб боротися з корупцією. Я кажу, хлопці, давайте зробимо те. Я кажу, ні, ти від опозиції, ти не потрібний. Для чого мені ходити на цей комітет? Комітет сьогодні свій антикорупційний себе ізжив. И, на мой взгляд, его надо распустить и избрать нового, потому что, наверное, этот состав уже не сможет выполнять те функции, которые на него возложены. Я же тоже не мальчик, ходить просто так, смотреть, как политические оппоненты между собой пытаются скупаться, а вся законодательная база стоит на месте. Ну, я, конечно, сейчас похожу, посмотрю еще, как будет работа комитета вестись, но пока я не вижу, что есть сплоченность и есть понимание работы комитета. Одна з головних задач народного депутата – це працювати в комітеті. Ми повинні робити антикорупційну експертизу. Окрім того, ми повинні працювати з теж резонансними питаннями, коли є якісь корупційні скандали. Корупційні скандали завликають якісь депутатів до комітету. А от робота з антикорупційною експертизою, вона важка та ретельна. Тут не всі приходять. Але треба не забувати, що я дуже часто відсутній саме тому, що знаходжусь в ПАРЄ.